Це житель села Шостаківка Кропивницького району Віктор Доброван. Збирає помідори на городі. Частину продукції, яку я вирощую, я передаю хлопцям на АТО. Їм це потрібно. Помідори – це ж вітамінний салат. Їм там от сидіть, мабуть, вітаміни теж потрібні. Хлопці молоді, організми здорові. І мені дуже приємно, що якась є ниточка зав'язана, от країна, це одна родина. І ми допомагаємо їм, вони без їх ми ніяк не можемо бути. Вони для нас роблять такий захист, що вони є, значить буде Україна. А я чи можу? Йде на грядку з капустою, обирає найбільшу капустину. Її теж, каже, передасть військовим. Я відчуваю духовний зв'язок з ним. Це не просто, що поїв якась матеріальна, утилітарна якась їжа. Це просто моя повага, мої зусилля, які якось підмішуються, приєднуються до загальної української справи. Розказували, що дуже сильно моя сушка їм подобається. От вони за сушку кажуть, давай ще, що кажуть, що консервація, компоти надоїла, а от сушку вони дуже мої люблять. Так що я зараз більше, краще мішок сушки передам. Показує сушарку, яку облаштував для сушіння груш, яблук, слив зі свого саду. Передавати продукти бійцям чоловік почав у 2014 році. Пам'ятаєте, 5 гривень було сказано, хто може перечислити по телефону, перечислити на Збройні Сили наші. От в той час люди, що могли, то давали. Давали продукти, якісь там овочі. Я тоді був причасний, до цього я теж саме здавав. Я навіть цього не міг повірити, що це я можу якусь таку зробити, якусь дещицю, докластися до обороноздатності. Зібрані харчі передає представникам громадських організацій, які їздять до військових. Добровольцям більшість. 57-ма бригада, 17-й батальйон, 57-ма бригада, 42-й батальйон, 28-му бригада теж відправляли на Мар'їнку, машину возили, а то більше саме посилки. Віктор Доброван вважає, кожна людина має робити добрі справи безкорисно. Кажуть, що добро, зроблене людиною, воно повертається до тої самої людини. Це такий закон справедливості чи природи, я прислухаюся і використовую. На питання, допоки допомагатиме бійцям, відповідає так. Поки на кордонах України не стануть наші погранці. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.